Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про перерахунок та індексацію пенсій. Кого торкнулись ці зміни? Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Наталія Корнійчук. Вітаю вас. Вітаю. Пані Наталю, навесні щороку проводиться індексація пенсійних виплат, і цьогоріч теж це не виняток. Розкажіть, кому ж саме з 1 березня проіндексовано пенсії? Дійсно, цей рік теж не виняток. Як і кожного року проводиться індексація пенсійних виплат. Така індексація проводиться з 1 березня кожного року. Тому на сьогоднішній день, ще в лютому місяці, 23 лютого, була прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів, якою саме було визначено коефіцієнт індексації пенсійних виплат. В цьому році такий коефіцієнт склав 7,96%, тобто це майже 8%. Так. Індексація проводилась тим пенсіонерам, які отримують пенсію по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування в першу чергу. Це також пенсіонери, які отримують пенсії відповідно до закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Це також пенсіонери, які отримують пенсію по закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. І в тому числі проводилась індексація пенсійних виплат і тим пенсіонерам, які отримують пенсію за спеціальними законами. Зокрема, наприклад, це закон про державну службу, закон про службу в органах місцевого самоврядування. І якщо говорити про індексацію пенсійних виплат по тих законах, перших, які я назвала, то вже протягом певного часу, кожного року їм проводилась індексація. А те, що стосується пенсіонерів, саме які отримують пенсію за спеціальними законами, це вдруге. В минулому році вперше була проведена індексація з липня 23-го року, і в цьому році ось вдруге, майже на 8%, також проводилося підвищення індексації їх пенсійних виплат. Зрозуміло, по категоріям зрозуміло, дякую. Давайте нагадаємо, до якого ж показника застосовувався коефіцієнт підвищення, до пенсії чи це стосується заробітної плати, із якої обраховувалась пенсія? І, можливо, які ще показники вплинули на розмір підвищення, окрім коефіцієнта? Тут можна трошки розділити і закони, сам порядок проведення індексації. Постановою і також законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено, що індексація на коефіцієнт індексації збільшується показник середньої заробітної плати по Україні, з якої розраховувалась пенсія. Але тут теж є певна особливість, оскільки підвищення, тобто на сьогоднішній день було підвищено середню заробітну плату на цей коефіцієнт, і такий показник складає 7994 гривні. Це стосується в першу чергу пенсій, які були призначені до 2021 року. Оскільки вже починаючи з 2021 року показник середньої заробітної плати, з якої розраховувалась пенсія, він уже складає більше цієї суми. Тому додатково також і передбачено, що тим пенсіонерам, в яких немає підстав для проведення індексації з 1 березня 2024 року, тобто практично це ті, яким призначена пенсія була з 21-го і до грудня 23-го, встановлюється підвищення, тобто додаткова така щомісячна доплата в розмірі 100 гривень. Тому в зв'язку з цим також те, що передбачено постановою, мінімальний розмір підвищення такої індексації складає 100 гривень, а максимальний розмір підвищення не більше, ніж 1500. Але все це відбувається також в межах, такий перерахунок відбувається в межах максимального розміру пенсії. На сьогодні максимальний розмір складає 23 610.
Тобто від показника заробітної плати все ж таки залежить, так? А ще які так, показники? Так, і це я зупинилася на законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Те, що стосується пенсії, наприклад, військовослужбовців, які... начальницького складу, це закон про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, закон про державну службу, закон про службу в органах місцевого самоврядування, на коефіцієнт індексації, це майже 8%, збільшувався розмір пенсійної виплати, тобто основний розмір. І, звичайно, якби, як завжди говоримо і звертаємо увагу, що завжди розмір пенсії в першу чергу залежить і від коефіцієнту страхового стажу, і від коефіцієнту заробітної плати. І стаж, і заробітна так, плата. Так, і стаж, і заробітна плата. Дякую. Пані Наталю, з нового року відбулись певні зміни, які також вплинули і на розмір пенсійної виплати для деяких категорій громадян. От з 1 січня 2024 року підвищено прожитковий мінімум. Як у зв'язку з його зростанням змінились саме пенсійні виплати в нас? Законом про державний бюджет України на 2024 рік визначено, що з 1 січня поточного року розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, складає 2361 гривня. Починаючи з 1 грудня 2022 року і до 1 січня 2024, такий розмір прожиткового мінімуму складав 2093 гривні. Тобто в минулому році збільшення розміру прожиткових мінімумів не відбувалося. Оскільки багато пенсійних виплат, доплат залежать саме від розміру прожиткового мінімуму, тому проводяться і відповідні перерахунки. Але ж, знову ж таки, в цьому році тим же законом про державний бюджет України на 2024 рік було передбачено, що перерахунок у зв'язку із зміною прожиткового мінімуму буде проводитись не з 1 січня, з тієї дати, коли він змінився, а з 1 березня разом із проведенням індексації. Тому одночасно з проведенням перерахунку по індексації органи пенсійного фонду проводили і перерахунок у зв'язку із зміною розміру прожиткового мінімуму. Це стосується в першу чергу мінімальних розмірів пенсії за віком. Перерахунку підлягала доплата за понаднормативний стаж, але це тільки для непрацюючих пенсіонерів. Перерахунку підлягали такі пенсії, як пенсії за особливі заслуги перед Україною, оскільки розмір таких пенсій залежить також від розміру прожиткового мінімуму. Було збільшено і відповідні підвищення таким категоріям, як, наприклад, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, сім'ї загиблих військовослужбовців, учасники війни. Тобто саме всі ті категорії і ті виплати, які залежать від розміру прожиткового мінімуму, були перераховані з 1 березня. Тому на сьогоднішній день, з 1 березня, мінімальний розмір пенсії за віком складає 2361 гривня, а максимальний – це 10 розмірів прожиткового мінімуму, відповідно, 23610. 10 більше. Зрозуміло, дякую. А які ж зміни відбулись у розмірах мінімальних пенсій для пенсіонерів, які досягли саме віку 65 років? Так, є така категорія окрема, де надаються відповідні державні гарантії для цієї категорії, і дещо збільшено мінімальний розмір пенсії. Це особи, які досягли 65-річного віку, які не працюють, і одночасно чоловіки мають не менше, ніж 35 років страхового стажу, і жінки не менше 30 років. У них мінімальний розмір пенсії з 1 березня складає 3370 гривень. До 1 березня такий мінімальний розмір пенсії складав 3120. Тому
у них теж і збільшується мінімальний розмір пенсії. Зміни теж стосуються. Так. А що стосується компенсаційних доплат до пенсійних виплат з урахуванням вікової категорії, такі як 70+, 75+, 80+, такі доплати не скасовані? Ні, такі доплати не скасовані. Ми вже, якби такі, спочатку була прийнято відповідне рішення Кабінету міністрів і встановлювали доплату громадянам, пенсіонерам, які досягли 80-річного віку, потім через деякий час це 70+, тобто у віці від 75 до 80, і потім, уже трошки пізніше, це у віці від 70 до 75 років. Розміри цих таких виплат щомісячних становлять для тих осіб, які досягли 70 років і у віці до 75 – це 300 гривень, від 75 до 80 років – це 456 гривень, і у віці старше 80 років – це 570 гривень. Особливості, щодо особливостей саме проведення цих доплат. По-перше, індексації вони не підлягали, тобто в цих розмірах, які я назвала, вони і виплачуються, але є ще певне обмеження і в розмірі пенсії. Тобто ці доплати і виплати встановлюються тільки тим пенсіонерам, які отримують пенсію не більше, ніж середня заробітна плата по Україні за 2020 рік. А така середня заробітна плата складала 10340 гривень. Тобто ті пенсіонери, які отримують, у яких розмір пенсії менший, тобто в повному обсязі отримують доплати, якщо розмір пенсії більший, ця доплата не встановлюється. Але, мабуть, тут доречно сказати ще і про те, що, бо багато виникає таких питань. Питання є в тому плані, що, наприклад, пенсіонер досяг 70-річного віку, і ми виплачуємо доплату 300 гривень. Коли досягає 75-річного віку, ця доплата 300 гривень, вона збільшується до 456. Тобто це не додатково і ще 4, не додатково і ще 456 гривень, які додаються до 300. Тобто різниця лише так збільшується. Так, різниця. І якщо пенсіонер, який досяг уже 80-річного віку, він отримував 456, то він буде отримувати 570, тобто збільшується сама доплата. Тому що буває багато питань, коли говорять про те, що мені не встановили доплату. Так, очікували на таку, але за неправильного розуміння не розібравшись. Дякую. Пані Наталія, чи торкнулись зміни пенсійних виплат для осіб з інвалідністю внаслідок війни та учасників бойових дій? Така важлива категорія нині. Так, це, звісно, важлива категорія. Зміни торкнулися і цієї категорії. Якщо до 1 березня поточного року цій категорії мінімальні пенсійні виплати теж залежали саме від розміру прожиткового мінімуму, про те, що ми от говорили раніше, встановлювалися в певних відсотках, то починаючи з 1 березня цього року постановою передбачено, що мінімальні розміри такої категорії встановлюються у твердих, фіксованих таких розмірах. Тому особи з інвалідністю внаслідок війни першої групи отримають 15347 гривень до того часу, до цієї дати у них було 13604. Друга група отримає 12396. До 1 березня це було 10988 гривень. Третя група, саме особи з інвалідністю внаслідок війни, отримують 8500. До 1 березня така виплата становила 7534. І що стосується учасників бойових дій, у них мінімальний розмір пенсійної виплати з 1 березня буде складати 4958. Дякую. Пані Наталя, а з числа учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС є якісь зміни?
З 1 березня також відбулися певні зміни, проведено перерахунок пенсій і цієї категорії. Це стосується саме учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, які мають відповідну групу інвалідності і мають причинний зв'язок саме з ліквідацією аварії. У них мінімальні розміри пенсії залежать від розміру середньої заробітної плати за попередній рік. Оскільки такий розмір, звичайно, змінився, збільшився, і середній розмір заробітної плати за 2023 рік складає 14 308, тому і збільшились пенсії цієї категорії. Такі учасники ліквідації, які мають першу групу інвалідності, вони отримають 100% від середньої заробітної плати, це 14 308. Друга група – це 80% від цієї суми, це 11 446 гривень. І третя група інвалідності – 60% від вказаного розміру заробітної плати, що буде складати 8 585 гривень. Дякую. Тому органами пенсійного фонду проведено такі перерахунки, і в березні місяці всі ті пенсіонери, які мають право на підвищення, вони отримують пенсії в нових вже розмірах. Новим так. розміром. Так. Дякую. А чи потрібно звертатись пенсіонеру до органів пенсійного фонду під час саме цих перерахунків пенсії? Чи це все автоматично буде здійснюватися? Всі ці перерахунки проводяться автоматично. Все, про що ми з вами говоримо, обговорюємо, це все проводиться автоматично. Це проводиться на підставі тієї інформації, яка є у нас в базі пенсійного фонду. Все є в пенсійних справах. На сьогоднішній день електронні пенсійні справи. Тобто перерахунок проводиться автоматично, і необхідності звертатися до пенсійного фонду саме з приводу цих перерахунків фізично немає. Пані Наталя, зараз триває ідентифікація пенсіонерів. Нагадайте, будь ласка, кому необхідно пройти її та в які терміни? Це теж дуже важливе питання на сьогоднішній день, оскільки терміни дуже стислі, і це стосується такої категорії, як внутрішньопереміщені особи, які мають такий статус і отримали цей статус до 24 лютого 2022 року, тобто до початку війни, повномасштабного вторгнення. І саме ця категорія повинна пройти фізичну ідентифікацію до 31 березня поточного року. Але велике прохання, якщо чують такі особи, які ще не пройшли цю фізичну ідентифікацію, все-таки прискоритись, оскільки пенсійному фонду теж необхідний певний час для опрацювання тієї інформації, тих звернень, з якими будуть звертатися, і для того, щоб не було припинено виплату пенсії з 1 квітня. Угу. Оскільки, якщо не буде проведена така ідентифікація, то з 1 квітня буде призупинена виплата пенсії. Є декілька способів проведення такої фізичної ідентифікації. Один із них – це особисто звернутися до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду з відповідними документами, з документом, що посвідчує особу, або до відділення, будь-якого відділення Ощадбанку. Також такий пенсіонер, який має статус внутрішньопереміщеної особи, може звернутися дистанційно через особистий кабінет веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. З'явилась нова послуга, і ще така, можна пройти ідентифікацію, це і шляхом за допомогою відеоконференц-зв'язку. Це теж можна зареєструватися, подати заявку на веб-порталі, на сайті Пенсійного фонду, залишити заявку, спеціалісти Пенсійного фонду зв'яжуться із цією особою, буде визначено певний час, дату, який зручний для цієї особи, і буде проведена така ідентифікація за допомогою відеоконференц-зв'язку. І ще один спосіб є, це саме для тих пенсіонерів, внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться
за кордоном, вони можуть звернутися до закордонної дипломатичної установи України, отримати там документ, який посвідчує, що особа є живою, і тоді цей документ разом із заявою довільної форми можна направити до територіального органу, де знаходиться ця особа на обліку. Пенсійний фонд опрацює ці документи, і на підставі цього буде продовжена виплата пенсії надалі. Зрозуміло, дякую. Тобто ідентифікацію бажано пройти якомога швидше і бажано пройти всім, хто не хоче втратити ці виплати. Звісно. Так, звісно. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про перерахунок та індексацію пенсій. Кого торкнулись ці зміни? В гостях нашої студії була заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Наталія Корнійчук. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.